Євангелія від Луки відкриває перед нами образи Царства Божого. Що таке Царство Божє, трудно передати словами. Навіть сьогодні некі наукові процеси, які происходять у ядрах, происходять у частичках, тяжко то увидіти. Іноді деякі частички типу нейтрино лише можеш увидіти, коли воно щось ударить та засвітиться. А інакше її не можеш видіти. А тому і як у науці, так і у життю чоловік сложні процеси передає доступними словами. Апостол Павел видів Царство Божє, був восхищений до третього неба, піднятий, і то, що він увидів, пізніше напише так: око не виділо, вухо не чуло, і на розуму то не приходило, що Бог приготовив любящим його. Такі красоти, така радость. А що видів? Пізніше той же Павел напише слова: ми тут на землі від Бога получаємо інформацію неповну із-за того, що ми ограничені у своїх способностях. Чоловік не чує ниже 20 Гц звук, а тварина чує. Чоловік не чує свист вище 20 кГц, а птиці чують. Орел видить на 3 кілометри, а ми лише видимо на 30 метрів, на максимум 300 метрів. А значить, наші способності ограничені. А тому ми будемо говорити, і Христос говорить людям і нам доступними словами. Кому подобно є Царство Божє? У кому подоблю його, каже Ісус? Подобно зерну горчиці, котре прийняв чоловік, кинув у вертоград, у керт, а воно возросло і стало таке велике дерево, що птиці небесні у вітках його способні спрятатися. Перше порівняння, друге. Кому подоблю Царство Божє? Подобно є закваска, коли жона прийме муку, вливає воду і вкладає туди дрожжі. І причина кисне. І получається основання для випічки хліба. Хліб – це вже не мука. Мука – це ще не хліб. Да й самі дріжджі ще не хліб. А переквасилося і стало хлібом. І коли проходили через города і села Уча, шествія творили в Єрусалим, кресний ход, він починається із життя Ісуса Христа. По-слав'янськи шествіє творили в Єрусалим. І от один із його путешественників сказав Ісусові: Господи, ну ведь так ясно, що Царство Божє – це велика радость, це світло, це велика награда в общенні з Господом Творцем. Ну почему тільки мало спасаючихся? Що, безбожник не розуміє, що Царство Божє є і воно прекрасно? Почему тільки мало спасаючихся? Всі знають, що в болоті можеш попасти в трясину і загинути. Всі знають. Ну от смільчаки йдуть і пропадають. Ісус відповідає: не дивіться ви на тих людей, які в цьому мірі втратили орієнтири. Чоловік, котрий напився, він уже тратить рівновагу, він уже не може йти рівно, від першого поштовха паде. Чоловік тверезий, обого многократно толкали, він не упаде, у нього є сила стояти. Причому, коли йдуть путем широким, а в кінці його пропасть, то на тому путьові много рекламних роликів. Ідіть цим широким путем, там тільки много радості, там безплатно роздають. І люди біжать, всі хочуть перше, всі хочуть взяти. Так от, маса людей в цьому мірі біжать широким путем, хоча чітко звучить у кожного в совісті: конець широкого путя – бездна. І мільйони людей біжать і в бездну. І от чоловік, котрий біжить у тій толпі, коли порозумів, що там пропасть, мало того, що порозумів, він і не вирветься з тої толпи. Якщо остановиться, затопчуть його. Узад він не побіжить. Так от люди, котрі хочуть вийти із марафона гріховних людей, постепенно на крок і вправо вперед, і вправо вперед, і вправо, і раз лиш вискочив із марафона. Тепер уже ти стоїш збоку і дивишся,
як тисячі людей біжать, п'ють, гуляють, крадуть, б'ють, стають міністрами, губернаторами, великими олігархами. Біжать і пропасть, біжать і в пропасть. Машина сатанінська перемалює много людей. Древній філософ ходив по базарові і йшов із свічкою до ньому, а йому казали: ти нерозумний чоловік, чого ти ходиш до ньому із свічкою? А він каже: я глядаю чоловіка. Повно тут людей. Людей то повно, але чоловіка не є. І з того часу в нашому народі звучить красива приказка: да нині із свічкою днем не знайдеш нормального чоловіка. Каже Господь: ви не дивіться на той широкий путь, а подвизайтеся і йти путем узким і входити у ворота тісні. Бо многі колись потім, коли находивши широкими путями, но втративши силу, захотять піти у царство, а вже сили мати не будуть, да й час проб'є останній. Доколи, каже Господь, встане домовладика, коли тот час ти пропустиш і доходиш до крайньої міри, і твій час проб'є, закриються двері царства, ти вже будеш бити у двері: пусти, Господи, я ведь теж, що десь там комусь щось дав. Но Господь скаже: іди від мене, я тебе не знав. Будуть многі під дверями казати: Господи, ми їли перед Тобою, пили, ми на розпуттях учили, ми Біблії роздавали. А Господь відповідить їм: і відступіть від мене всі ділателі неправди. Такі будуть слова сказані і современним тисячам сект, котрі між собою не мають мира і согласія, но всі в'єдно секти проти православних діють. І наконець каже Господь: от тоді ви ще будете, грішники, кусати губи, скрежет зубов буде по-слов'янськи, коли ви узрите Авраама, і Ісака, і Якова, і всіх пророків і Божих людей, ідущих і войшовших у Царство Божие, а вас, багатих людей, ізганяємих вон, як непотріб. Ви туди будете не просто боліти, сожаліти, ви будете тоді мучитися від того, що ви самі собственним рішенням відсікли себе від Царства Божого. І тоді прийдуть многі люди із запада, севера, юга і востока і возлягуть у Царстві Божієм, ті, котрі в цьому мірі не втратили орієнтир Божий. Коли попадаємо в будь-який город, лише подивимося на крест на зданію, нараз определяємо: православний, уніатський, уніатів православна перекладина випрямлена. Подивимося католицький, одна перекладина. Подивимося на лютеранський, кальвінський, на одному звізда, на другому кугут, півень. Значить, ми способні по цим знакам определяти той, хто знає православний хрест, хто знає, яка сила православного знамення, яка радость, коли ти, посповідавши, причастившись, входиш в тісне єдинення з Господом. Всі потуги, переживання, всі твої плани, котрі заплановані, Господь допомагає вирішувати. Возложи на Господа печаль твою, Той тебе припитає. Положи на Бога твої плани, Він тобі поможе їх рішити. Не силкуйся сам. В цьому мірі наші люди зато і люблять храми і монастирі, люблять церковні шествия і кресні ходи. Тому що в цих движениях духовних огромна сила божественна приходить у душу і серце чоловіка, щоб в цьому мірі, один раз прийшовши кресним ходом, скільки раз будуть його сектанти і уніати відтягувати, а він буде твердо стояти, у нього серце і душа принадлежить Христу, а остальное він одмітує. Господи, благослови наших людей, щоб в цьому мірі ми були добрі, послушні діти,
щоб ми не переживали, як і що буде. Бог готує нам то, що ми собі і самі не можемо придумати. По апостолу Павлу око не виділо, вухо не чуло, і на розум то не приходило, що кожному із нас Бог приготовив, но кожному із нас, любящих Бога. Павел в посланню к євреям називає Церкву Христову. Туй ми вже вступили в область царства. Царство Боже внутрі ваш є, каже Господь. Оттуда преображенням починається то, що завершиться у вічності, на городі, в обітелях Отця Небесного. Амінь.